Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ціна газу на європейських біржах зростає вже котрий тиждень поспіль. Сьогодні вона доходила майже до 1000 доларів за 1000 метрів кубічних. І це ще не остаточний рекорд. Думаю, що таке зростання цін буде продовжуватися, бо воно є штучним. Воно спеціально створюється російським акціонерним товариством «Газпром», цим гаманцем президента Росії Володимира Путіна і слухняним виконавцем його політичних забаганок. «Газпром» не закачує потрібну кількість газу до своїх європейських сховищ. Він зменшив постачання газу європейським покупцям. А між тим, до зими усього кілька місяців. І, звичайно, з'являється паніка. А що буде, якщо у зимові місяці не вистачить газу? А що буде, якщо буде дійсно холодна зима, а потрібної кількості газу у сховищах так і не з'явиться? І, звичайно, саме тому вже зараз всі намагаються купити газ на майбутнє. І оскільки газу не збільшується, збільшується ціна. Чому так робить «Газпром»? Росіяни це навіть не приховують. Якщо послухати російських експертів, вони пояснюють, що насправді всі в Європі розраховували на те, що вже з 1 жовтня запрацює газогон «Північний потік-2», який, як відомо, було побудовано для енергетичної ізоляції України і з метою подальшого політичного тиску на Київ. Однак, оскільки виявилося, що німецький регулятор буде кілька місяців поспіль розглядати заявку «Газпрому» щодо сертифікації нового газогону, таким чином він не запрацює і є знервованість європейських покупців. Це повна дурня, тому що вся кількість газу, яка мала перекачуватися по «Північному потоку-2», має спокійно йти по українській газотранспортній системі, як це взагалі і було раніше. Ніяких додаткових газопроводів для «Газпрома» для того, щоб постачати газ до Європи, ані «Північного потоку-1», ані «Північного потоку-2» просто не потрібно. Весь той газ, який постачає Росія, може постачатися за допомогою української газотранспортної системи. Ну і також, звичайно, білоруської ГТС, яка і без того належить «Газпрому». Так що все це вигадки. Але ці вигадки повторюються на офіційному рівні. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков, коли його запитали, коли закінчиться таке серйозне підвищення цін на газ, сказав, що росіянам, як користувачам трубопровідного газу, нічого не загрожує, а підвищення ціни на газ пов'язано із термінами запуску «Північного потоку-2». Тобто, якщо зрозуміти, що говорять у Кремлі, якщо ви не хочете, щоб підвищувалися ціни, якнайшвидше дайте нам дозвіл на експлуатацію «Північного потоку-2» і краще на його 100% завантаження. Тому що ми просто не хочемо постачати наш газ у потрібній вам кількості по українській газотранспортній системі. Нам потрібно, щоб ви створили умови для нашого тиску на Україну, а може навіть для військового нападу на цю країну і її знищення. Якщо ви не створите такі умови і не дозволите нам знищити Україну, ви замерзнете вже цією зимою. Ось в чому головна політична ідея президента Російської Федерації Володимира Путіна. В принципі, після того, як Путін прийшов до влади, він і дав відповідне доручення новій команді газпромовських менеджерів на чолі із своїм соратником Олексієм Міллером якнайшвидше побудувати обхідні газогони, які дозволять відмовитися від послуг української газотранспортної системи. Так, вже на початку свого правління Володимир Путін готувався до війни з Україною і, можливо, до знищення нашої держави і виправлення цієї величезної помилки, яка, на думку Володимира Путіна, стала найкатастрофічнішою в історії ХХ століття. Мається на увазі знищення Радянського Союзу. Президент Росії бачить свою місію у відновленні Радянського Союзу шляхом ліквідації держав, які виникли після смерті імперії зла. І насамперед, звичайно, української і білоруської держав. Це перші цілі Володимира Путіна у відтворенні Радянського Союзу. А далі піде черга і за іншими колишніми радянськими республіками. Всі вони не мають існувати на політичній карті світу. Всі вони мають стати частиною Російської Федерації.
Однак саме існування української газотранспортної системи створювало певну суперечність між політичними планами Володимира Путіна і енергетичними інтересами самої Росії. Я вже говорив вам, що «Газпром» є гаманцем Володимира Путіна. Одним з важливих проєктів, який дозволяє російському президенту та його найближчим соратникам збагачуватися на російському бюджеті. І, звичайно, як люди, які насамперед цінують гроші, російські чекісти не хочуть втрачати такий гаманець. Саме тому на можливість великої війни проти України і знищення української газотранспортної системи вже фізично вирішили до початку цієї війни будувати обхідні газопроводи. І от зараз, дякуючи, до речі, наївності західних політиків, насамперед президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і федеральної канцлерки Ангели Меркель, Путін отримав в руки досить ефективну зброю, яка дозволить йому розмовляти з українським керівництвом іншим тоном. І він вже почав, як знаєте, коли став говорити, що навіть транзит газу «Газпрому» через Україну буде продовжений, якщо Україна відмовиться від переозброєння своєї армії. Тобто сама створить умови для швидкої військової перемоги Російської Федерації у разі початку війни. Але будь-які процедури, якими хочуть зайнятися європейці, щоб функціонування нових російських маршрутів виглядало таким, що відповідає нормам права у цивілізованому світі, дратують Володимира Путіна та всю його камарілію. Як відомо, ці люди не шанують право. Вони живуть у світі безправ'я, знущань, тортурів, вбивств. І, по суті, саме ці дії відзначають саму сутність їхнього політичного правління в Російській Федерації. Це кримінальне правління, правління, яке не поважає закон. І ось саме це роздратування призводить до того, що зараз, очевидно, за особистим наказом Володимира Путіна, у «Газпромі» почали тиснути на Європу, створювати такі економічні умови, які можуть призвести до енергетичного колапсу багатьох країн континенту вже цією зимою. Ну і, звичайно, значно підвищити ціни на газ для їхніх отримувачів. Це, до речі, буде стосуватися і України. Якщо ціна на газ буде підніматися так стрімко, а Україна купує свій газ на спотових ринках, вже ця зима може стати для українців найдорожчою за всю новітню історію і зробити непідйомними комунальні послуги для переважної більшості українського населення, що в свою чергу створить відповідні соціальні умови для нового тиску Володимира Путіна на Київ. Ще до того, як «Північний потік-2» почне працювати, і до того, як Росія буде мати можливість взагалі відмовитися від українського транзиту. Так що цілі Володимира Путіна є зрозумілими. Наслідки його діяльності також є очевидними. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допоможе нам розвивати ці проекти. Хай щастить!